Велика українська родина з найменшою кількістю дітей у п'ятеро або шестеро ще донедавна була нормою. Сучасні українці можуть дозволити собі одну або дві дитини в середньому і, звичайно ж, народжують не так рано, як колись. Як не втратити шанс та поповнити своє майбутнє покоління, зараз будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Ольга Мальцева, заступниця генерального директора з медичного забезпечення та контролю якості медичних послуг КП Дніпропетровський обласний перинатальний центр зі стаціонаром ДАР. Кандидатка медичних наук, експертка ДОЗ ДОДА за напрямком планування сім'ї. Тож, дуже раді вас бачити, пані Олю. І сьогодні будемо говорити про сім'ю, про те найважливіше, що може бути у кожного з нас. І багато хто теж ставить собі так за мету – це мати сім'ю, мати родину. З приводу народжуваності, ось невтішні дані і цього року, і минулого. Як ви думаєте, чому саме так? Ну, к сожалению, вы абсолютно правы и во вступительном своем слове сказали, могут себе позволить, да? Раньше это было 5-6 детей, на сегодняшний день, к сожалению, да, 1-2 ребенка, редко когда трое. Ну и в первую очередь, безусловно, это экономическая ситуация, которая влияет на понятие людей о том, планировать или не планировать свою беременность, действительно, могут ли они себе позволить родить второго и третьего ребеночка. Предпринимается, конечно же, масса шагов. В общем, нашим государством это и программа «Украинское поощрение рождаемости», это и все методы экстракорпорального оплодотворения, которые проводятся сейчас за бюджетные деньги. Но, к сожалению, люди сами выбирают, рожать им или не рожать деток. И на сегодняшний день, к сожалению, действительно, конечно. Что, ну, ось так склалося. И цього року ще и додалось, ну, и минулого так додалось. Ще одна проблема, окрім війни, ще й ковід. І, звичайно, що страшно. І ті дівчата, жінки, які колись думали, що ось цього року ми заплануємо, то, мабуть, поки що перечекати, тому що невідомо, як це все буде і чи потім відобразиться на, взагалі на вас, на вашому здоров'ї, на здоров'ї вашої дитини. Так, да, новонародженої. Дуже багато дійсно переносять ці желанні свої беременності, плануємої беременності на більш пізній срок. Пані Олю, а якщо вже так зараз в цілком будемо говорити, незважаючи там на ті ситуації, які є на сьогодні, тож колись це закінчиться, все ж будемо так, чекати, конечно, сподіватися, конечно. То в майбутньому, от який репродуктивний вік для жінки може бути, ну, максимально найдовшим? Ну, так, як говорить медицина, по всім нашим стандартам, а ми працюємо по стандартам, це 15-49 років для жінки вважається репродуктивний возраст. Ну и, безусловно, рожать лучше деток в возрасте, ну, где-то от 20 до 35. Почему? Потому что, когда девочка совсем молоденькая, есть ряд физиологических моментов, не совсем зрелый организм, как физический, так и гормональный статус страдает, и психологический, и эмоциональный. Опять же, экономическая составляющая очень важная, да, для наших молодых, абсолютно молодых подростков и молодых девушек. Ну и если говорить 35-40 и старше лет, то, безусловно, особенно после 40, здесь уже идут затухания функции. И опять-таки это может отразиться как на процессе забеременения, да, уже сложнее осуществить эту мечту, так и на вынашивание беременности на родах. Поэтому, безусловно, от 20 до 35 лет для того, чтобы это была максимально здорова беременность, здорове винашування і здоровий ребеночок. Але ж можливості є. Так. Тобто ми останнім часом особливо все частіше зіштовхуємося з такими випадками, коли люди, плануючи вагітність, можуть собі дозволити і в 40, і в 50, і навіть і пізніше в такому віці. Все ж, вдаючись до різних засобів, чи дозволяє сучасна медицина в нашому місті та області використовувати самые такие. На сегодняшний день очень развиты действительно все виды вспомогательных репродуктивных технологий, которые позволяют получить желанную беременность и в случае более взрослого возраста, и в случае, если есть какие-то проблемы, если лечат бесплодие пара, то ли женское, то ли мужское.
Но здесь тоже момент такой, мы действительно ограничены юридически возрастными рамками, те, о которых я говорила. Но бывают, вы же знаете, и с сообщений ваших коллег, да, о том, что рожают женщины чуть ли не 60-летние. Это не есть нормой, и клиники, которые думают о здоровье своих пациентов и о своем имидже, да, они не пойдут на это. То есть мы ограничены теми рамками, когда женщина может выносить. То можно. То, что касается государственных клиник, мы вообще даже и не имеем возможность, к сожалению, на сегодняшний день проводить экстракорпоральное оплодотворение. У нас есть только такие виды, как инсеминация, инсеминация донорской спермы, инсеминация спермы мужа. Поэтому об этом у нас в нашем случае говорить вообще не приходится. Но и в Днепропетровской области случаев рождения после ЭКО у женщин такой возрастной категории, о которой вы говорите, у нас не было. Последние годы такого не было. Ну, ось так. Але ж, якщо думаємо жінка... Так, наших женщин. Ясно, да. Так, звичайно, що є якісь обмеження, можливо, але якщо жінці вже дуже хочеться, то, мабуть, шанси є. Ну, от я про це. Шанси є, тому що є дійсно ті можливості, які на сьогодні дозволяють і світові, так, і світові, звісно, отримати і беременність благодаря і сурогатному материнству, благодаря і донорській яйцеклетці, і благодаря донорській спермі. Тобто, то, о чому ми говоримо, функция своя уже угасает, да, своя яйцеклетка уже может просто ее не быть, либо она может быть уже функционально таковой, что ребенок не сможет родиться здоровым, тогда можно использовать вот такие дополнительные механизмы. То есть, обстеження, да, такие так, все возможности це є. Есть. Да. Обстеження, так, жінка може пройти усі належні обстеження, які потрібно, і тоді вже для себе з'ясувати, чи є у неї шанси, на які саме вона може піти, а які, можливо, їй можуть теж бути недоступні, бо це все не так дешево на сьогоднішній день. Безусловно. І кожна беременність, і фізіологічна, і той, которая, о которой мы говорим, методами вспомогательных репродуктивных технологий, нужно готовиться, нужно проходить обследование, нужно, причем не только женщине, мы постоянно говорим о женщине, мы берем только в расчет только женщину, а у ребенка два родителя, это и папа, и мама, и они должны абсолютно одинаково готовиться к планированной беременности, потому что и как состояние здоровья мамы могут привести к каким-то проблемам с здоровье малыша, точно так же и проблемы со здоровьем у папы могут привести к проблеме здоровья будущего ребенка. Только пара проходит обследование как перед физиологической естественной беременностью, так и перед экстракорпоральным оплодотворением. Готуватися до вагітності, ось ми вже зрозуміли, що потрібно обом, звичайно ж, батькам, і навіть якщо це стається в тому віці, який дозволяє вам гідно і правильно, і дуже добре, і здоров'ям виносити і перенести нам, усе. Нам, я би сказала, усім. Нам. Так, да. Звичайно, ну, так. То тоді треба готуватися. З чого треба починати? Підготовку? І чи треба починати з обстеження повного і чоловіка, і жінки? Пара приходить, як правило, заінтересована в підготовці, а таких становиться все більше і більше, к тому, щоб здоровими вступити в беременність, приходить на прийом к гінекологу, к урологу, к сексопатологу, в зависимости от того, какое лечебное учреждение выбрала себе пара и кто у кого есть какие возможности. Очень часто приходят и в областной центр планирования семьи, там есть все специалисты, и гинеколог, и уролог, и сексопатолог, и генетик, и терапевт, то есть это все те специалисты, которые требуются на первоначальном этапе для проведения, так сказать, добрачного или там прегравидарного консультирования перед планированием беременности. И если эти специалисты обследовали и сделали минимум каких-то там, ну, есть у нас регламентировано каких анализов, если все в норме, то дальнейшее никакое обследование уже не нужно,
такая пара, опять-таки и мужчина, и женщина, должны в течение 3 месяцев принимать соответствующие препараты. Это витаминотерапия, наладить свое питание. Тоже доктор рекомендует, каким образом, да, отказаться от вредных привычек, такие как курение, злоупотребление алкоголем, нормализовать массу тела, активизировать свою физическую форму, да, улучшить свою физическую форму, активизировать занятия спортом. Ну, чего не зробиш заради майбутнього, конечно, так? Заради для того, дитини. Чтобы иметь здорового ребенка, да, в течение 3 месяців можна себе позволить. Можливо, це війде в привичку, в звичку, і людина зможе потім нормально себе почувати і в майбутньому, так? Коли вже народиться дитина. А от якщо вже якісь проблеми, якщо виявлені на якомусь із етапів обслідування, консультирования, тогда уже, конечно же, идет более углубленное обследование, при необходимости коррекция всех выявленных ситуаций. То есть, конечно же, смысл этого обследования, да, не поставить диагноз и сказать, все, у вас такой диагноз, идите беременеть. Нет, подготовить к беременности, чтобы и женщина, и мужчина вошли максимально здоровыми в процесс беременности. А кажут, что сейчас девчата какие стали, ну, слабенькие. Чи це справді так є в загальній кількості, в загальній масі? Тобто більше рекомендовано кесаревий розтин, наприклад. Самі виношувати вагітність вони можуть, але теж з деякими наслідками. Ну, якщо порівняти відсоток, той, який зараз, ну і, можливо, там 10 років тому. Если брать такой большой временной промежуток, то действительно вы правы. То есть и состояние общего здоровья существенно ухудшилось за это время. У нас на сейчас у деток 7 лет, ну, по 3-4 уже диагностировано каких-то заболеваний в хронической форме, которые они имеют, да, начиная от сколиоза и заболевания глаз, оканчивая всеми проблемами с желудочно-кишечным трактом и так далее. И, естественно, эта ситуация, она же не улучшается с ростом ребенка, да, он сталкивается еще с большими-большими какими-то рисками. Вы знаете, о каком питании мы на сегодня говорим, особенно у деток, да, как их любовь к снекам там и так далее. Это все вносит свою лепту в их здоровье. И, конечно же, в репродуктивный возраст у нас вступают, ну, далеко не здоровые дети, как мальчики, так и девочки. Ну, тобто зелена картка, ота яка повинна бути, так? Ну, це умовно, да. Так. 100% здоровье, воно, мабуть, рідше. Очень редко. На сегодняшний день очень редко. И если говорить о том, как вынашивают беременность, да, действительно, стали гораздо больше обращаться с проблемами вынашивания беременности, стали чаще приходить пациентки, которые уже перенесли одно или две неудачных беременности, да, которые прервались у них. И много женщин, которые вынашивают свои желанные беременности благодаря докторам. Это тоже достаточно, ну, все знают, и намного чаще это стало на сегодняшний день. Если говорить о кесарево сечении, ну, здесь есть, опять-таки, четко регламентированные показания, противопоказания, есть определенные документы, которые говорят о том, кому стоит планировать даже кесарево сечение, кому приходится делать кесарево сечение в ургентном порядке. Есть показания со стороны мамы, есть показания со стороны внутриутробного ребеночка. То есть это такая тема, которая никогда нельзя сказать, было больше или было меньше. Здесь делается все строго по показаниям, если раньше даже после первого кесарева сечения всем рекомендовалось делать обязательно кесарево, то сейчас стараемся таких пациенток все-таки настраивать и при возможности говорить о том, что лучше рожать через естественные родовые пути, если нет для этого никаких противопоказаний, потому что когда идут роды через естественные родовые пути, в процессе родов ребеночек адаптируется уже гораздо больше, и мы получаем ребеночка более здоровенького, более физически крепкого, нежели просто после кесарева сечения. Ну, поэтому так, звичайно. Не, лучше, та, все конечно, ж природою, да, не просто не так дарма придумано, було створено, конечно. Так, і звичайно, що все це пройти треба як малюкові, так і мамі. Да. І без того ж ніяк. А з приводу ось того, як люди хочуть народжувати. Чи
зараз 100% обирають лікарню, чи є варіанти, коли жінка хоче народити, наприклад, вдома? Ну, звісно, що вдома немає таких умов, немає там медичної сестри, немає акушерки, немає лікаря, який буде, але є, пропонують такі варіанти. От хотіла вас запитати, як спеціалістку, як ви думаєте, чи це можливо на сьогоднішній день? От був якийсь бум, коли жінки дуже хотіли ось так зробити, щоб це було вдома, щоб це якось було зручно для усіх, і так присутні усі члени родини нібито. Чи є ризики в такому випадку, і чи доводилось вам працювати з людьми, яких доправляли вже до вас, до клінічних лікарень, після того, як вони намагались народити дитину вдома? Ну, смотрите, женщина имеет право выбирать родильный дом, да, в котором она будет, она хочет рожать. То есть это на сегодняшний день у нас уже норма. По поводу удобства. Если говорить, насколько удобно дома, насколько удобно в родильном отделении, в родильном зале. На сегодняшний день палаты... Ну, для... Устатковані вже повністю, так, звичайно. До такої степені вже оснащені, то есть є всі можливості, і, в принципі, від домашніх мало чим відрізняється. Якщо брати, допустим, наш обласний перинатальний центр, у нас всі палати абсолютно в ідеальному стані, абсолютно всі виглядять, як кімната в квартирі, і є ще і палати сервісного перебування, в яких є все, в тому числі і для того, чтобы, как раньше вы говорите, был бум, да, рожать там в воде и как угодно. То есть у нас есть и ванны, и джакузи в этих сервисных палатах, поэтому, пожалуйста, есть все возможности. Если хочешь в джакузи, можно выбрать, да, любой себе вариант. Кроме того, с кем-то из близких. Но у нас будь это ласка. Тоже, пожалуйста, да. Это может быть доула, это может быть муж, это может быть мама, это может быть партнер, помимо доктора. Но обязательная составляющая при всем этом, да, это врач. А як же? Як же без лікаря? Ну, конечно. Щоб він, звичайно, не просто слідкував, а він був учасником народження дитини. Конечно. Поэтому есть возможность рожать в комфортных условиях, рожать со своими близкими, но рожать с доктором. Для без того, ризику, чтобы, я ще додам. Без риска для жизни, для того, чтобы не было таких случаев, как... Тоже вот месяц или два месяца назад, опять-таки, ваши коллеги достаточно широко освещали случаи, когда после родов дома, после кровотечения умерла роженица, к сожалению, да, и масса тогда, и вся общественность, и все врачи, и акушер-гинекологи организовали такую акцию, что роды дома нет, роды должны быть в больнице. Роди повинні бути в родильному відділенні. Звичайно, щоб була можливість врятувати. Якщо щось піде не так, то, звичайно, треба мати контроль. Предотвратить. Либо же, если что-то случилось, конечно же, оказать сразу же помощь. Пані Оля, ну насправді сьогодні, знаєте, як ми враховуємо те, що наша українська родина, вона хоча б одну дитину, так, але намагаються мати люди, і, звичайно, хотілося, щоб було більше, щоб поповнювався наш чудовий запас, щоб ми, українці, якось поновлювали свою націю, звичайно, цього хочеться, але будемо сподіватися, що ось ті рекомендації ваші, які сьогодні прозвучали, і взагалі те, про що ми сьогодні говорили, лише підштовхнуть людей на те, щоб вони вміло планували, щоб вони були здоровими, щоб вони мали усі можливості звертатися до якісної допомоги медичної, яка є на сьогоднішній день. І тут вже ніхто, мабуть, не буде сперечатись, що, будь ласка, обирайте собі, аби ви хотіли народжувати дітей. Да, я вам да, дуже да. дякую, пані Олі, що прийшли сьогодні большое. До нашої студії. Звичайно ж, вдячні обласному центрові громадського здоров'я і зустрічаємось за декілька хвилин.